на всі 100. 100% енергії ранку. Шановні слухачі, ми продовжимо нашу ранкову програму на всі 100. Не так багато часу залишається, але хочеться поспілкуватися ще про маленьких екогероїв та трохи підбити підсумки так онлайн-конкурсу дитячого малюнка. І з нами на зв'язку в телефонному режимі вже знаходиться Анна Ганджул, виконуюча обов'язки директора комунальної установи Агенції розвитку Миколаєва. Аню, я вітаю, ти в ефірі. Вітаю, вітаю всіх слухачів. Аню, розкажи, будь ласка, про цей конкурс, яка була його мета і скільки учасників брали участь? Його мета була саме ще більше дітей занурити в екологічну тематику, розповісти їм про сортування відходів. Ну і взагалі цей проєкт є продовженням нашої школи маленьких екогероїв. Я нагадую, що ще в грудні 2019 року ми розпочали цей проєкт. У нас по всіх дитячих садочках прийшла велика програма з аніматорами, з такими екогероями, які навчали дітей сортувати відходи. Аня, скільки було учасників, розкажи, будь ласка, і що діти зображували? Учасників на конкурсі малюнків у нас було понад 100 осіб. Це саме з Миколаєва та Миколаївщини, чи враховується і Україна? Взагалі ми цей конкурс робили саме для миколаївських, тобто для миколаївських діток, як продовження нашої програми екологічної просвіти. Але, коли ми вже отримали заявки, так, у нас була онлайн-реєстрація, ми побачили, що приблизно десь 5 осіб в нас не тільки з Миколаєва, а й з інших міст. Що зображували діти, як ти бачиш, що вони якраз піклуються про нашу екологію? Чи видно це з малюнків? І чи видно було, що це саме діти робили і малювали, так? Чи допомагали їм батьки? До речі, яка в нас вікова категорія? Вікова категорія учасників конкурсу від 4 до 6 років. Було видно, так, що вони піклуються про природу, тому що ми бачили там і процес сортування відходів, і також там екологічний напрямок, вони малювали і планету, і своїх улюблених персонажів, і членів екопатрулю. Чи можуть наші слухачі десь побачити ці малюнки? У Фейсбуці на сторінці Агенції розвитку Миколаєва можна побачити малюнки. 100% енергії ранку.